У місті Українка під Києвом вимагають провести екологічну перевірку Трипільської теплоелектростанції, адже підприємство є найбільшим забрудником області. Люди це бачать на озброєним оком, коли їхні вікна чи одяг вкриваються шаром чорного пилу. Чому ТЕС так брудно працює, питали наші кореспонденти. Працівники Трипільської ТЕС розвантажують вагони із вугіллям. Паливо щойно доставили з Донбасу. Вантаж зберігатимуть на березі Дніпра, щоправда, недовго. Вугілля, зараз його тут більше 10 тисяч тонн, вистачить на 2 тижні роботи блоку електростанції. Тонни шкідливих речовин, безпосередньо сірки. Там зжигається кожен день тонни вугілля. Це шкодить здоров'ю населення. Трипільська теплоелектростанція – найбільший забрудник повітря на Київщині. Такі дані Держпродспоживслужби. І це удар по здоров'ю, кажуть лікарі. І онкозаболівання, дуже багато хвороб, і бронхіальні астми, емфізема легкий, дифузний пневмоскіроз, якщо не можна перечитати. Хоча в Українці статистику випадків хвороб дихальних шляхів ніхто не веде. Принаймні, у міській лікарні такої інформації нам надати не змогли. Візиту знімальної групи здивувалися, кажуть, хвороби хворобами, а робота ТЕС важливіша. Да, ми бачимо, але там є, ну, хочете цивілізації, то извините, ну тоді садитесь на підводи і вперед, якщо ви не хочете електричества і чого-то. Звісно, є побочні ефекти. Таке діло. Серед побічних ефектів не лише захворювання. Ще раніше містяни нам скаржилися, їхні екологічні проблеми можна побачити неозброєним оком. Всі вікна чорні, все чорне. Я коли сюди йшла, весь дим йшов сюди, все чорне було. Как... Ну просто, знаєте, як от резина горить. За час гуляю з собакою, от у мене от на куртці з'явився такий нальот, який я от поки ще не відстирала. Такий от мелкий, ну, крошки, можна так назвати. Ну от продукти горіння. На додачу до диму полові бурі. Це результат роботи золовідвалу, місця, куди утилізують залишки відпрацьованого вугілля. У нас піднімається пило, тобто зли. Мілка фракція. І от вона покриває певним шаром все. І оце проблема колосальна. Для того, щоб розпалити котел, який в резерві, потрібно по технології запалити мазут. Коли мазут запалюєте, фільтрів в цей момент не працюють. Петро Кравець – директор Трипільської електростанції. Після численних звернень і розголосу у ЗМІ він погодився провести екскурсію підприємством. Говорили головно про екологію. Те, що ТЕС забруднює повітря, директор навіть не приховує. Теплова генерація неможлива без викидів і в західних, і в розвитих країнах викиди також є. Там на 20 міліграмів є, вони є. Там на 20, а на Трипільській ТЕС, увага, у 100 разів більше. 1850 міліграм по корпусу 1Б. Опять-таки, для порівняння, на другому блоці мало бути тільки 50 міліграм. Мало бути, але не стало. Більш екологічною Трипільська електростанція мала стати після осучаснення одного з блоків, на якому кілька років тому почали модернізацію. Планували запустити сучасну систему фільтрації. Але цей блок законсервований. На підприємстві, кажуть, не розрахували з грішми. Та й працювати ця система мала з тим видом вугілля, який зараз тут не використовують. Жителі ж Українки налаштовані рішуче. Ініціативна група почала готувати звернення до Держекоінспекції з вимогою провести перевірку. Даніїл Снісер, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер.